Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час прийшов Ісус у Капернаум, сам Він і Його мати, і брати Його, та учні, і перебували там кілька днів. Близько була юдейська Пасха, і Ісус вирушив до Єрусалиму. Знайшов Він у храмі продавців волів і овець і голубів, сиділи там і міняли. І зробив бич із мотуздя, вигнав із храму всіх, і овець, і волів, гроші міняйлів розсипав, і столи перевернув. А продавцям голубів сказав: «Візьміть геть оце звідси, і не робіть дому отця мого торговельним домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого мене з'їдає». Юдеї ж озвалися і мовили до нього: «Який знак даєш нам, що таке чиниш?» Ісус у відповідь сказав їм: «Зруйнуйте храм цей, і за 3 дні я його поставлю». Юдеї відповіли: «Храм цей будовано 46 років, а ти його за 3 дні поставиш?» Та він говорив про храм свого тіла. А коли воскрес із мертвих, згадали його учні, що він те говорив, і увірували Писанню та Слову, яке Ісус сказав був. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам і вказує на дуже важливу деталь. Розповідає історію, в якій Ісус очищує Єрусалимську святиню, виганяє міняйлів, продавців, неначе вдається до жесту прадавніх пророків, які казали, що не можна ховатися тільки за ритуалізмом. Потрібно приносити своє серце Богові. Але важлива деталь сьогоднішнього Євангелія, що про це згадали апостоли. Про святиню, яка мала бути зруйнована і відбудована в 3 дні. Не ця рукотворна, яка будувалася 46 років. Але святиня, якою є Він, Христос. Святиня, у якій ми запрошені зустрітися з Отцем і народитися як діти для Божої благодаті і Божої слави. Господи Ісусе, у Твоєму воскресінні Ти повертаєш нам нашу гідність. Очисти також і наше серце з усього, що його забруднює. Віднови нас своєю присутністю і вчини нас домом і помешканням для Отця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.